До лікарні Людмила Канібалоцька прийшла працювати в 1977 році. Працювала молодшою медичною сестрою. Паралельно закінчувала навчання в медичному коледжі. Спочатку працювала операційною сестрою. Спочатку працювала операційною сестрою. Коли закінчила навчання, почала працювати анестезіологом. І до сьогоднішнього дня працюю. Тут все моє життя. На роботі все моє життя. Закінчила коледж, одружилась, народила дочку. Вже і онуки родилися, і я на пенсію вийшла. Робочий день у Людмили розпочинається о 7 ранку. Вранці стерилізують медичні інструменти, перевіряють списки на операцію, розподіляють роботу між працівниками. О 9:30 починають хворих до нас доставляти і працюємо до перемоги, скільки треба. Говорить, за час роботи в лікарні змінився і колектив, і технічне оснащення, але її робота залишилась незмінною. Допомагаємо больному тим, що... Допомагаємо хворому. Операція проходить менш болісно або безболісно. Седація невелика або це анестезія. Все залежить від виду операції. Таким чином ми допомагаємо хворому. Лікарка ділиться ситуацією, яка їй найбільше запам'яталась за час роботи анестезіологом. У нас був один пацієнт. У нас одного разу був пацієнт із синдромом Дауна. Він був такий замкнутий у собі, він дуже боявся. І якось я змогла його налаштувати своєю увагою, допомогла йому розслабитися, заспокоїтися. Зробили операцію, успішно все. І він потім навіть приїжджав через певний час і дякував нам. Це дуже приємно. Хоч і на пенсії, але лишати роботу жінка поки не хоче. Очень тяжело розстатися з цим. Дуже тяжко піти, навіть якщо б хотілося піти, то це нелегко, дуже нелегко. Це як із сім'ї піти, як з будинку. Віктор Завізіон лікується в цій лікарні протягом 55 років. За цей час чоловіку зробили 3 операції. Згадує, як Людмила Канібалоцька супроводжувала його на операції. Я пам'ятаю, як це сталося. Травма ока була, я зовсім молодий тоді ще був. Удар по оку, я був в окулярах, і скло в око потрапило. І те, який анестезіолог, має значення для пацієнта. Це велике вміння вміти заспокоїти людину, і вона і досі потрібна, не звертаючи уваги на те, що з'являються нові технології, нове обладнання, а вона все це вивчає і досконально знає. За словами головної лікарки обласної офтальмологічної лікарні Красиміри Рилькової, в лікарні, крім Людмили Канібалоцької, працюють ще 2 лікаря, які почали працювати в 1976-1978 роках. Нагадаємо, в січні 2021 року лікарні виповнилося 45 років з дня заснування. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.